Продовжуємо марафон разом із радником президента України з економічних питань Олегом Устенком. Пане Олеже, я вітаю вас. Вітаю. Днями у британському виданні Financial Times вийшла стаття із вашим зверненням до найбільших банків Сполучених Штатів та Європейського Союзу, в якому ви закликаєте їх перестати фінансувати будь-які операції, пов'язані із російськими нафтою та газом. Чи була якась реакція від цих банків після статті? Ну, відверто кажучи, все одно, чи була реакція чи ні, просто слова, які вони говорять, вони завжди красиві і достатньо достойно виглядають, коли вони говорять, що вони нас підтримують, що роблять все можливе для того, щоб ми перемогли. І, до речі, ще одна з перших компаній, яка це зробила, JP Morgan. А листи були надіслані декільком фінансовим установам. Це і JP Morgan, і Citibank, і Crédit Agricole, французький банк, і HSBC, така велика англійська компанія, інвестиційна компанія. Чому слова – це одне, а діла – це інша річ? Бо якщо ви подивитеся на те, що зараз відбувається з цими компаніями, ви побачите, що вони фінансують в першу чергу торговлю нафтою. Російською нафтою, що на наш погляд є абсолютно неприпустимим для таких знаних компаній в світі. Вони фінансують не лише нафтовий бізнес Росії, але є ще й акціонерами в тих компаніях, які контролюються Кремлем. Мова йде в першу чергу про компанії, теж які відносяться до нафтового і газового сектора. І в нашому розумінні тут в Києві, я думаю, що всі поділяють мою думку, суть полягає в тому, що немає ніяких сумнівів, що Путін і його режим скоюють військові злочини проти України. Збройні сили Російської Федерації кожного дня просто громлять наші дома, громлять нашу інфраструктуру, знищують і вбивають наших людей. І це є військові злочини, тут теж немає жодних сумнівів. Але теж правда, що той, хто підносить набої для того, хто скоює такого плану військові злочини, в кінці кінців сам може вважатися військовим злочинцем. І одна річ в тому полягає, що є якась така, якщо хочете, оболонка юридична з приводу того, що можна робити, що не можна робити в плані санкційних пакетів, які були прийняті. А інша річ полягає в тому, що чи можна це взагалі робити, навіть якщо ти не декларував свою підтримку України. Но жах цієї ситуації полягає в тому, що вони то декларують, що вони підтримують Україну і все одно продовжують робити цей бізнес. То на нашу думку, тут нас з вами в Україні, це бізнес на крові наших людей, на крові наших громадян. І навіть якщо мова йде, що це дозволено формально, відносно формально, бо ще не було тих в тому форматі санкційних пакетів, які заборонили повністю, вже зараз повністю торгівлю російською нафтою. Такого не було ні в шостому пакеті, воно прописано, але в шостому пакеті це має починатися в грудні цього року, тобто начебто зараз це можна робити. Але теж правда полягає в тому, що якщо це робиться, то це означає, що компанія теж скоює військові злочини. Якщо навіть ми не зможемо притягнути саму компанію за скоєння або за посібництво в даному випадку скоєння військових злочинів. Я б сказав би, що військові злочини, ви пам'ятаєте, до речі, що сказав президент Зеленський, обов'язково всі будуть покарані, хто приймав участь в військових злочинах і фінансуваннях військових злочинів. І навіть якщо мова йде про те, що не сьогодні, не завтра і може не через рік, але кара прийде. Кара прийде, як це було і відбувалося, скажімо, після Другої світової війни. Ну, але ж ви бачите, ви самі говорите про те, що зараз вони формально не порушують ніякі санкційні обмеження, ніякі закони. І коли кара приходитиме, JP Morgan скаже про те, що ну, ми просто робили бізнес, ми нічого не порушували, подивіться, от у нас контракти. Що їх реально може зупинити, якщо заклики до совісті не працюють? Ну, перше, це дійсно те, що ви кажете, заклик до совісті. Друге, якщо ти не можеш притягнути саму компанію за скоєння військових злочинів,
ти можеш притягнути керівництво цих компаній за скоєння військових злочинів. І я думаю, що це ті чіткі меседж, які отримали в чотирьох штаб-квартирах цих великих і знаних компаній. Третя, теж не забувайте, що всі ці компанії працюють як ці акціонерні товариства. І навряд чи акціонери цих компаній давали мандат на знищення вартості цих компаній для тих топ-менеджерів, які зараз найняті самими цими акціонерами. І я очікував би, що в найближчому майбутньому ми з вами побачимо зміни, в тому числі і в керівництві цих компаній, після того, як стало відомо про те, що відбувається в них, якщо хочете, в їх начебто звичайному бізнесі. Тому наслідки будуть і для цих компаній. Но головне, що чого б ми хотіли домогтися? Ми б хотіли б домогтися, що навіть не дивлячись на санкції, компанії, тим паче такі знані компанії, будуть застосовувати, якщо можна сказати, самосанкційну політику. Тобто кожен має розуміти, в цьому світі на чій стороні? На стороні добра або на стороні темряви? Теж просто повторюю слова президента Зеленського. І тут, мені здається, повністю зрозуміло і для керівників цих компаній, і для всіх акціонерів цих компаній, що там відбувається. Тому я навіть не очікую на відповіді, але я очікую, і ми тут очікуємо в Києві, на певні кроки, які вони на конкретні дії. Ну, дивіться, зараз очевидно, що бої на економічному фронті, вони інтенсифікуються так само, як і на реальному фронті. У Європі завдяки Росії захмарні ціни на продовольство, на бензин, на газ. І схоже на те, що Кремль розраховує таким чином розколоти ЄС та НАТО у їхній підтримці України, щоб вони просто почали страждати через елементарну нестачу грошей або холод у квартирах зимою. Що може Україна тут протиставити і зробити, щоб цього розколу не сталося? Ну, Україна якраз тут є таким поєднуючим фактором в даному випадку. Ні у кого в Європі або в Сполучених Штатах Америки нема жодного сумніву з приводу того, що Путін грає відразу декілька таких карт, якщо хочете. Перше, це безпосередні військові дії, які він веде із Збройними силами Росії в нашій країні. Друга карта, яка розігрується, це енергетична карта, і ми вже те побачили, це енергетичний шантаж. Але теж зрозуміло, що цей енергетичний шантаж не пройде. І, до речі, ми активно працюємо в цьому напрямку. І було, якщо ви вже помітили, було три такі гучні заяви, які лунали з трьох столиць. З Вашингтону було сказано міністром фінансів пані Єлен, із Рима Маріо Драгі і з Києва президентом Зеленським з приводу того, що необхідно застосувати так званий ціновий механізм для регулювання на нафтовому ринку. І мова йде в першу чергу про те, що будуть обмежені можливості по отриманню доходів від нафти для Російської Федерації. Буде введена певна планка, вище за яку ціну Росія не зможе продавати свою нафту. І вона може думати все, що завгодно, вона може думати з приводу того, що вона не буде взагалі продавати нафту, але тоді прийдеться заморожувати скважини, які зараз в них використовуються. І теж правда, що гроші їм для бюджету треба. Тобто вони будуть перед вибором або отримати мінімум в десятки разів менше, ніж зараз вони отримують, або не отримати взагалі нічого. Для нас це дуже важливо, бо це дає можливість різко зменшити дохідну частину державного бюджету Російської Федерації. І всі розуміють, що всі платять за це свою ціну. І найбільшу ціну платимо ми тут в Україні. Вони платять лише грошима, ми платимо життями українців. Ну, знаєте, коли в австрійській квартирі стає на 2 градуси холодніше, то я думаю, що і почуття жалю до українців, воно так само зменшується разом із температурою цій умовній австрійській квартирі. Так, але теж правда, що цей новий ціновий механізм, який запропоновано, він дасть можливість, по-перше, знизити ціну на енергоресурси в світі. Це перше. Друге, це залишиться постачання нафти на достатньо великому рівні.
І ціна може зрости, але не драматично зрости. А що стосується інфляції, ви праві. До речі, засади цієї інфляційної політики були закладені ще в періоди ковідних років, коли достатньо швидко друкувалися незабезпечені кошти. Але дійсно президент Байден повністю правий, коли нещодавно на одній із своїх прес-конференцій сказав, кого треба звинувачувати в цінах і в інфляції. Росія. Це відповідь на ту ситуацію, яка зараз є економічна. Так що, да, інфляція прискорилася, вона прискорилася у всьому світі. В Штатах вона одна з великих протягом останніх 40 років. В нас велика інфляція. У нас так, я хотіла за це і спитати. У нас уже інфляція понад 20%, як Україні встояти в цій економічній війні, якщо коротко, тому що у нас, на жаль, вичерпується час. Інфляція в Україні дійсно 22%. Це велика інфляція. Як я розумію, Національний банк застосовує всі наявні в нього механізми для того, щоб його знизити. Теж правда, що ми зараз знаходимося в стані війни, а це означає, що можливості по додаткових соціальних виплатах більше, ніж ті, які були передбачені цим бюджетом, вони достатньо обмежені. Але теж правда, що президент поставив завдання для уряду негайної розробки механізмів з приводу можливої додаткової підтримки для українського населення. Угу. Тобто ми можемо очікувати якихось дій в напрямку зниження цін? Ну, я б вважав би, що ми маємо очікувати зниження цін. І, скажімо, рівень інфляції має знизитися, я б очікував би, до рівня біля 15% в річному виразі. Тобто вона буде залишатися високою, дійсно, але меншою в порівнянні з тим, яку ми бачимо з вами зараз. І, до речі, якщо це буде 15%, то це буде лише на 5% вище, ніж, скажімо, в Сполучених Штатах Америки і на рівні, там, скажімо, нижчим, ніж зараз є в Естонії. Угу. Дякую вам. На жаль, у нас вже вичерпується час. Я думаю, що в наступних ефірах ми продовжуємо з вами говорити про те, як Україні втриматися. З нами був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань. На жаль, вичерпався час, і ми маємо рухатися марафоном далі.